Четверту добу на Черкащині ліквідовують наслідки буревію. Надзвичайники працюють у понаднормовому режимі. Досі без світла та частково без води лишаються 43 населені пункти, інформують у профільному відомстві. Відновити енергопостачання фахівці зможуть, лише полагодивши майже 400 трансформаторних підстанцій, на що нині кинуті всі сили. Рятувальники та фахівці служби утримання автодоріг продовжують розчищати шляхи від завалів. За ці 4 дні вони ліквідували майже 700 повалених дерев. Нагадаю, найбільше від сильного буревію постраждало Лівобережжя, зокрема Золотоніщина, Чорнобаївщина, Драбівщина, Уманщина і Шполянщина.